свої бізнесові інтереси або якісь, можливо, амбіції, і він піде вночі до лідера проситися, щоб його включили в список, жінка не піде, не зробить цього. Мені пропонували, казали, йди він тільки після 11 вечора, можна його там, бо він зайнятий в день, він порядна людина, зайнятий в день, а після 11 йди, бо ще можна до нього попасти. І я відмовилася йти на переговори, щоб лишитися в прохідному списку. І сьогодні, після стількох років, я розумію, що я зробила правильно. Да? Жінки автоматично є кращими лідерами. Ми повинні підтримати розвиток жінок в політиці, це міф. Тому що вони будуть кращими лідерами та менш корумповані. Жінки не є автоматично кращими лідерами, однак в усьому світі жінки-політики часто сприймаються як чесніші, найвідповідальніші, аніж їхні колеги-чоловіки. Я свято переконана, що ні одна жінка, маючи дітей, будучи депутатом парламенту, не прийме закон, який завтра буде шкодити її дитині. Я не знаю, але це моє переконання.